Всіх вітаю. А для друзів поляків день добрий. Я зараз знаходжусь у сусідньому містечку Клоцьку, біля торговельного центру. Ось там він знаходиться. Сьогодні ще в мене буде урок польської мови, тому пробуду я тут недовго. Також наступний мій автобус 12:45, тому маю 2,5 години на свій шопінг. Підемо зі мною? Ходім. Так, зараз буду приміряти. Це для Давка взяла футболочку. Брюки. Шортики взяла. Таку курточку ще. Ще хочу приміряти. Спортивну курточку. Зараз все буду приміряти. Рубашечка мені така ще сподобалась. Зараз приміряю її. Ще хочу чорні джинси поміряти. Зараз надіну. Чорні джинси – це моя любов. Ці джинси мені чорні не подобаються. Погано на мені сидять. Зовсім не подобаються. Гарна сорочка, але велика дуже. Не мій розмір. Треба пошукати трошки менше. Щось я понабирала дуже великих сорочок собі. Якщо локоть захопить, то буде нормально. Біленька. Але теж велика на мене. Треба менший розмір. Ну, бюстгальтер теж інший. У мене зараз чорний. Треба білий. Світерочок. Це S-ка. Можу ще поміряти M-ку. Ще M-ку поміряти. Так, це вже M-ка. Трошки довше, трошки просторніше, ще в іншому кольорі. Все ж таки сірий мені більш подобається. Тут реглан
Дуже люблю такі кофточки. Рукавчик длинний. Це вже мій розмір. 36-й. Не знаю, мабуть, не видно. Така полоса торбашечка. Зараз спробую закатити рукав. Так. Закрученим рукавчиком. Так, буде виглядати. Мені подобається. Нормально, мені подобається. Дуже велика куртка. Це М-ка. Я думаю, мені треба навіть не С-ку, а XS-ку. Ну, так гарна, але дуже велика. Так, розмір мій. Ну, рукав це просто капець. Що це таке? Що за мода? Я не розумію. Ні, мені не подобається. Так. Зараз поміряю такий кардіганчик. І дуже хочу зелену кофточку поміряти. Я ще ніколи не купляла зеленого кольору одяг. Так, зараз буду міряти. Так, як я вам в зеленому кольорі? Так, все, друзі, я все встигла. Повертаюся до Нової Руди. Всім гарного перегляду, всім па-па!